Три дні тому 52 важкопоранених бійців евакуювали із Азовсталі. Їх доправили до лікарні у місті Новоазовськ на Донеччині. Там українцям мали би надати всю необхідну медичну допомогу. Окрім того, ще 211 захисників гуманітарним коридором вивезли у селище Оленівка, що на Донеччині. Наразі обидва населені пункти тимчасово окуповані росіянами. Найближчим часом евакуйованих військових мали б повернути на підконтрольну Україні територію, обмінявши на російських військовополонених, зауважила міністерка Ірина Верещук. Проте міжнародна правозахисна організація Amnesty International занепокоєна, чи справді з українськими військовополоненими поводитимуться як слід. Захищаючи Маріуполь, українські військові були дегуманізовані російськими ЗМІ та подавалися путінською пропагандою як неонацисти протягом усієї війни Росії проти України. Такі обставини викликають серйозне занепокоєння щодо долі українських комбатантів як військовополонених, які знаходяться на тимчасово окупованій території, йдеться у заяві. Тож представники організації закликали Російську Федерацію поважати права українських військовополонених із Азовсталі, відповідно до Женевської конвенції. Що ж відомо про цей документ? Женевську конвенцію підписали 196 країн, серед яких є Росія і Україна. Відповідно до неї, з полоненими потрібно поводитися гуманно, забезпечити харчуванням, житлом, медичною допомогою. Військовополонених не мають права піддавати катуванням чи змушувати до праці. У договорі зазначено, що затримання – це не покарання, а інструмент запобігання подальшій участі в конфлікті. Саме тому воно передбачає захист військовополонених від залякування, образ та суспільної цікавості. Договір також визначає, що військовополонених слід повернути на батьківщину невідкладно після закінчення бойових дій. Варто зазначити, що під статус військовополоненого підпадають правоохоронці та цивільні, що не беруть участі в бойових діях у лавах Збройних сил. Пленных надо защищать так же, как своих солдат. А поскольку они в беспомощном состоянии, то и больше, чем своих солдат. То же самое, всякие призывы мстить детям либо мирным гражданам Российской Федерации неприемлемы абсолютно. За такі порушення винуватцям загрожує кримінальна відповідальність. Відомі випадки притягнення до відповідальності. У 2009 році колишнього військового хорватсько-сербського походження засудили до 20 років ув'язнення за катування та вбивство 200 військовополонених. Що стосується війни Росії проти України, то злочини окупантів проти українців вже зафіксували. Amnesty International вже задокументувала вбивство полонених на сході України збройними формуваннями, які підтримує Російська Федерація, на Донбасі у 2014-2015 роках, а також позасудові страти українських цивільних російськими військами навесні 2022-го.